Тепла допомога. Заклади соцзахисту та позашкілля Дніпра збирають зимові речі. Віддають їх тим, хто цього потребує. Банки одягу розгорнули у різних районах міста. Як зробити свій внесок або ж отримати необхідну одежину – далі у сюжеті. Шапки, штані, светри, верхній одяг та взуття. Ці речі може отримати кожен, хто цього потребує, абсолютно безкоштовно. До банків одягу їх приносять містяни. Я дізналася про те, що проходить акція по збору речей для людей, які потрапили в важкі обставини, і вирішила теж долучитися. Перебрала шафу і принесла речі своїй і своєї доньки. Я принесла це пальто, курточку і там десь светри. Частина таких пунктів одягу розташувалася у закладах позашкілля. Там кажуть, за тиждень люди зносять по декілька десятків мішків речей, адже запити на одяг лише ростуть. Наталя з чотирма дітьми евакуювалася з Донеччини ще наприкінці весни. Багато вивезти не вдалося, та й діти підросли. Зараз можливості немає у нас їх приобрести. І от іщемо шапки, так як зима. Шапки, курточки і, желательно, сапожки теж. Все-таки вона не одна у мене. Допомагають не лише переселенцям та нужденним, а й відсилають одяг на деокуповані території. У нас понад 180 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і зрозуміло, що для такої кількості людей є потреба в одязі. Більш того, у нас є запити на території деокуповані, які є зараз. Так само люди просять привозити їм теплі речі. Йдеш на роботу, заніс пакет з речами, а ми вже в свою чергу налагодили логістику, коли приїжджаємо раз на тиждень, забираємо по великим пунктам ці речі і звозимо на ті, де відбувається вже сортування, із яких безпосередньо розподіл відбувається. Долучилися до збору теплих речей і у міських закладах соцзахисту. Просять небайдужих приносити речі у задовільному вигляді, чисті або нові. Якщо це зимовий одяг, то бажано шапки, бажано штани, светри теплі або верхній одяг, як жіночого, так і чоловічого розміру. Якщо це дитячий одяг, то бажано дитячі колготки, шкарпетки. Речі можна приносити до банків одягу на базі закладів соцзахисту з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Або ж до закладів позашкільної освіти та молодіжного центру Дніпра. Адреси зараз на ваших екранах. Дар'я Пшенич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».